Жі-знижки представляють вересневі знижки на льодяники Бронхалик. 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощадник. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Черговий мандатоносець утік за кордон. Нардеп Одарченко, який попався на хабарі, опинився в Румунії. Тато може. Син головного ТЦКшника Одеси раптом став інвалідом і накивав п'ятами. Управління Держохорони закупили дорогущі крузаки у максимальній комплектації. А в Одесі викрито громадську організацію із арсеналом зброї, яка планувала захопити владу у місті. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. З України утік вже другий нардеп за місяць. Після зашкварного проросійського депутата Дмитрука за кордон чкурнув і нардеп-хабарник Андрій Одарченко. Так само, як і Дмитрук, Одарченко теж попросив притулку у Європі. Типу він звичайний біженець. Слуга народу Одарченко втік до Румунії і попросив там притулку. Про зникнення Одарченка стало відомо ще 18 вересня. Жодних заяв на відрядження, жодних інших дозвільних документів з боку Верховної Ради щодо перетину державного кордону народному депутату Одарченку не видавалось. Його оголосили у міжнародні розшуки. От буквально вчора прокурори НАБУ під час засідання у Вищому антикорупційному суді заявили, що Одарченко незаконно перетнув кордон на Буковині. Як повідомили в НАБУ, депутат перетнув кордон в районі населеного пункту Красноїльськ Чернівецької області. Після цього той же ВАКС заочно арештував нардепа Одарченка, а 15 мільйонів гривень, які були внесені за нього як застава, конфіскували у дохід держави. Адвокат нардепа у суді виглядає щонайменше кумедно. Прокурор повідомляв, що за наявною оперативною інформацією Одарченко знаходиться за кордоном. Жодних доказів на цього було згадано і губернатора колишнього Закарпатської області. Ми бачимо, до чого це все призвело. При розгляді клопотання про оголошення в розшук взагалі ніяких відомостей про те, що він начебто десь перебуває за кордоном. Якщо хтось забув, то Одарченко попався на тому, що пропонував 50 тисяч доларів хабара Мустафі Найєму, який займав посаду голови Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України. Сталося це у листопаді 2023 року. Одарченка було взято під варту, але вже наступного дня випущено під заставу 15 мільйонів. Відчуваючи неминучий арешт на цей раз, Одарченко, схоже, вирішив із кінцями утекти за кордон. Слухайте, ну це вже якийсь треш. Пам'ятаєте, скільки шуму було після утечі Дмитрука? Президент літував, вимагав знайти винних, когось там навіть затримали, але не минуло навіть і місяця, і знову ті ж самі граблі. От як ви гадаєте, уся ця боротьба із тими, хто відкриває хвіртку втікачам, це показуха? Чи влада реально не може впоратися із цією гнилою системою? Напишіть у коментарях. Серіал ТЦК працює безкінечно, як Санта-Барбара. Цього разу Рівне. На відео, опублікованому у мережі, троє людей у формі почали тактично оточувати перехожого. Недовго думаючи та вичекавши належного моменту, чоловік пустився на утьоки. Однак матьорі ТЦКшники були готові до такого сюжетного повороту. І упіймавши чоловіка, силою почали тягнути його до автівки. Здавалося би, справа у кишені, але, на щастя для чоловіка, дорогу перекрив водій чорного позашляховика.
Небайдужий разом із жінкою здійняли галас, погрожуючи поліції. Після цього ТЦКшники відпустили чоловіка. Ти додому бігом. А це вже Кривий Ріг. Чоловіка ТЦКшники тягнуть буквально за ноги і запаковують в автівку. Цього разу його ніхто не рятував. А як ви ставитеся до подібного методу мобілізації? Напишіть нам у коментарях. Воювати мають усі, але не дітки ТЦКшників. Так, голова одеського ТЦК вляпався у скандал через свого повнолітнього сина та корупційні схеми, завдяки яким той самий синочок літає за кордон. Детальніше про цю історію розкаже наша Карина Клишун. Запрошуємо переглянути правоохоронні органи цей матеріал також. Нещодавно цей чоловік став відомий на всю Україну через свою заяву щодо бусифікації, якої нібито стало менше. Я скажу так, що якщо ви замітили, то останнім часом даних випадків набагато стало менше. Це начальник Одеського обласного ТЦК Пуйко Юрій. Юрій дуже любить розповідати про те, як все добре в Одесі з ТЦК, та як ТЦКшники чудово працюють, не покладаючи рук та за правилами. А те, що в мережі купа відео з побиттям працівниками ТЦК людей, затягуванням в бусики і так далі, то все і псо, і російська пропаганда. Певно, він був не в курсі, бо став головою обласного територіального центру комплектування тільки літом. До цього був в районному ТЦК, а раніше був заступником військового комісара в Чернівецькій області. У 2020 році навіть балотувався до Чернівецької облради від Аграрної партії України. Якщо заглянути в його декларацію, то Пуйко досить скромно живе. Хоч депутатська кар'єра не вдалася, але має земельну діляночку на 2000 квадратних метрів в Чернівецькій області. Там в нього і гараж, але вже записаний на дружину. Має право власності на квартиру в Черкаській області та ще одну квартиру в Чернівецькій. Але, знову ж, все записано не на нього. Коли Пуйко розповідає про чесну роботу, то трохи забуває про не дуже чесні махінації, які він робив із своїм сином Ярославом. Юрій Пуйко розповідає, що сам він воював і в 14-му, і в 22-му році. Проте трішки соромиться казати, на якому напрямку. Приймав участь в бойових діях. А це в період АТО ООС? В період АТО і під час вже повномасштабного вторгнення. А де, якщо не секрет? Я вам цього не хочу казати. Певно, в нього вселився пан Буданов. Так само скромно він розповідає і про свою заробітну плату. Головно набагато менше, ніж у тих військовослужбовців, які проходять службу в бойових військових частинах. Тобто це менше 30? Менше 30, так. Але і тут трохи збрехав. Бо в декларації сам вказав, що за рік отримав 726 тисяч 509 гривень. Якщо поділити це на 12 зарплат, то ну ніяк менше 30 не виходить, а 60. Дивіться, я цього не скриваю, що я дебіл. Окрім того, що заробляє він добре, Пуйко дійсно ще й має УБД та отримує виплати в розмірі 1000 гривень. І має компенсацію за комунальні послуги – майже 8 тисяч. В цьогорічній декларації у Юрія немає сина. Чому він його не вписує – це ще те питання. І, схоже, вирішив він його ховати від того ж ТЦК. Виплати УБД не такі високі, як пенсія у його сина, який нібито не може воювати, бо раптово оформив інвалідність і тепер отримує щомісячно 17 тисяч 600 гривень. Поки це нікого не хвилювало, то в декларації такі доходи світилися, як от за останні 3 роки. Але зараз Пуйко вирішив це все приховати.
наївний. Що цікаво, син Ярослав повнолітній та навіть працює в Чернівецькому медколеджі. За що отримує зарплату? Ярослав навіть живе своє найкраще життя, бо має татуся в ТЦК, який відмажив від фронту. Та інвалідність, яка не тільки приносить дохід, а ще й дає можливість перетинати кордон. Про що свідчить ще й його інстаграм. Ось, до прикладу, в 23-му році він літав в Туреччину, аби відпочити. Не знаю, яким чином, маючи інвалідність, можна ще й бухати, але Яріку вдається. Хоча знаю, все реально, коли інвалідність штучна. Як вам такі ТЦКшники? І як думаєте, бусифікація все ж зменшилася? Напишіть у коментарях. Кого ви звикли бачити у новенькій Тойоті Land Cruiser за 4 мільйони? Депутата? Казнокрада? Чи, можливо, чесного бізнесмена із далеких 90-х? Асоціативний ряд правильний, десь так воно і є, однак відтепер на таких авто будуть кататися, увага, в управлінні Державної охорони України. Тримайте емоції при собі, адже таких авто УДО замовило аж 4 одиниці. Управління Держохорони поставило рекорд по ціні членовозів під час війни. Купили преміальні Land Cruiser по 4 мільйони. І хто б сумнівався, комплектація членовозів майже максимальна. Land Cruiser-и повинні мати підігрів керма та сидінь, звукопоглинаюче скло передніх дверей, іонізацію салону, підігрів лобового скла та інші опції для комфорту водія і пасажирів. Системи активної та пасивної безпеки включають огляд на 360 градусів, стабілізацію, моніторинг тиску в шинах, систему попередження про зіткнення, датчики паркування тощо. Будо кажуть, стараються не для себе. Державні кошти витратили на дорогі цяцьки виключно в інтересах іноземних делегацій. Згадані автівки закуповуються виключно для якісного забезпечення візитів в Україну іноземних високопосадовців, які прибувають з метою підтримки нашої держави. Це обов'язок нашої сторони – приймати іноземні делегації на визначеному рівні. Що ж, апеляція, в принципі, зрозуміла. Однак є дуже багато автомобілів більш дешевого сегменту, які за менші гроші нафаршировані. Не гірше. Більше того, хто із іноземних високопосадовців буде дивуватися скромним автомобілям, зважаючи на те, що в Україні війна? Як вам таке? Напишіть. Міністр у приймах, новоспечений міністр аграрної політики та продовольства Віталій Коваль поселився у квартирі своєї тещі, але теща у нього не проста, а золота. Бо вартість її житла – 17 мільйонів гривень. Вся ціль у тому, що теща, ймовірно, не мало за що купити це елітне житло, площа якого 170 квадратних метрів. Фактично, сьогодні проект продовжується, ми переходимо до другого етапу. Квартира розташована у ЖК «Парк Авеню ВІП». Це престижний житловий комплекс у столиці. Як повідомляють журналісти «Слідства інфо», квартира була придбана кілька років тому і оформлена на тещу Коваля Галину Варенюк. 69-річна Галина Баранюк все життя мешкає у Чернівцях. Згідно з інформацією, отриманою журналістами від власних джерел, Галина Баранюк – пенсіонерка, раніше працювала бухгалтеркою на різних підприємствах у Чернівцях. Офіційні доходи не дозволяли тещі міністра купити цю квартиру. Тому питання – звідки ж гроші? І на нього ЗМІ так і не отримали відповідь. Міністр Віталій Коваль на дзвінки та повідомлення журналістів щодо квартири, у якій він мешкає, не відповів. Віталій Коваль – колишній голова Рівненської обласної військової адміністрації, який переїхав до столиці у листопаді минулого року. Тоді, восени 23-го, екс-губернатор Рівненщини очолив фонд Держмайна України. А на початку вересня став міністром аграрної політики та продовольства. Як вам таке оновлення Кабміну? Напишіть. У Запорізькій обласній прокуратурі корупційний скандал. На хабарі 40 тисяч доларів попалася заступниця керівника обласного прокурора. Попередньо відомо, що це Наталія Максименко. Про її затримання напередодні відзвітувало НАБУ.
Посадовиця висловила прохання надати 40 тисяч доларів США за зміну підслідності у кримінальному провадженні, забезпечення скасування арешту майна та непритягнення особи до кримінальної відповідальності. Наталія Максименко працює у органах прокуратури майже 15 років. За скоєний загрожує 12 років ув'язнення. Ну, звісно, якщо не домовиться із правосуддям, що цілком можливо. Як вважаєте, сидітиме чи відкупиться? Коментуйте.